Час новин на телеканалі «Лтава». Мої вітання. Коротко про головне. З 1 травня збільшилася соціальна норма житла при призначенні субсидій для непрацездатних осіб. Коментар спеціаліста. Ще один новий мурал з'явився у Полтаві. Його намалювали на стіні будинка у селищі Розсошинці. Графіті символічне. У селі Первозванівка Чутівського району відбулося офіційне відкриття нового футбольного сезону. Європейський і світовий досвід свідчить, місцеві проблеми можна ефективно вирішувати лише на місцевому рівні. Держава ніколи не дійде до проблем кожного села чи міста, кожної вулиці чи двору. В Україні 2 роки триває процес об'єднання територіальних громад. Наразі їх створено близько 200. Юлія Логвиненко розбиралася, який вигляд має наш регіон у питанні децентралізації. 4-річна Юліана з мамою Іриною поспішає до оновленого садочку «Веснянка» у селі Демидівка, що в Омельницькій об'єднаній територіальній громаді Кременчуцького району. Мама розповідає, доня часто хворіла, бо у садочку було холодно. Директорка дошкільного закладу радіє оновленню, розповідає, приміщення збудоване під школу ще півстоліття тому. Як красиво, Демидівці такого садочка не було. Це дуже велика подія для нашого села. У нас відбулося ремонт дитячого садочка і реконструкція. Тобто їдальня в нас була в приміщенні школи. Після реконструкції їдальню перенесли сюди до дитячого садочка. Ми у себе сформували соціальний простір. І цей соціальний простір відповідно дав позитивний ефект. Міністр відмітив нашу позитивну динаміку. Найприємніше, що люди отримують ці послуги і ми можемо їх сьогодні надавати. Для мене це найприємніше. Нині Омельницька ОТГ є однією із найкращих в Україні. На її прикладі відпрацьовували створення єдиного освітньо-культурно-спортивного простору в рамках держави. Саме цю громаду не раз ставив у приклад іншим регіонам прем'єр-міністр Гройсман перед камерами та у соцмережах. По великому рахунку, до 2014 року ми втрачали місцеве самоврядування, ми втрачали села, ми нічого не зробили на центральному рівні для того, щоб дати можливість селу, селищу, місту розвиватись. Щороку зникає кожне 10-те село, а половина всіх сіл області має менше 300 жителів. На цьому відео громада села Кунівка розмовляє з головою та депутатами, мовляв, вони не хочуть об'єднуватися із кобиляками. У деяких районах громади досі сперечаються щодо реформи системи місцевого самоврядування. Вони не знають, чого очікувати після об'єднання. Ми ще знаходимося, наша громада знаходиться на етапі об'єднання, ще створена робоча група. Рік назад ми не були готові до об'єднання, але попрацювавши рік, ми зрозуміли, що це майбутнє і думаємо, що ця реформа буде найуспішніша в нашій державі. Крім Оржицького, Чорнухинський район теж не надав жодних пропозицій. Усе залежить від того, чи є команда, яка готова взяти на себе відповідальність, коментує Ірина Дудка. Звісно, що частина керівників є, яким зручніше допрацювати до якогось там свого рубежа, пенсійного чи якогось іншого, тому що об'єднана громада, вона змушує працювати дуже швидко, дуже активно. Там не можна пересидіти, перечекати, кивати на когось іншого. Відповідальність, фінансові ресурси і можливості змінювати своє життя тепер на місцях. Усі місцеві бюджети об'єднаних територіальних громад області за 2016 рік перевиконали планові показники доходів загального фонду. Найбільше – 185% по недогарківській об'єднаній територіальній громаді. Що найкраще говорить про успіх? Звичайно, фінансові ресурси. Збільшилися надходження до місцевих бюджетів за рахунок того, що тепер податок на доходи фізичних осіб не зараховується в місцеві бюджети. І це серйозний ріст, це головне джерело надходжень. За рік, коли прожили об'єднані громади в новому форматі, доходи на одного мешканця в середньому по Полтавщині зросли понад 1000 гривень. В Україні є ріст феноменальний, там є ріст на 15, на 18 тисяч зросли доходи. У 2015-му на Полтавщині створили 12 об'єднаних територіальних громад. На кінець квітня 2017-го їх 18. На початку травня створять ще 2. Великобогачанську і Рокотянську. Вони різні – міські, селищні, сільські. За чисельністю від 3,5 тисяч до понад 18 тисяч населення. Антон Старишко, Микола Янко, Павло Лопатюк, Богдан Казирід, Юлія Логвиненко з області спеціально для полтавських телевізійних новин.
Ще одна втрата в АТО. Загинув полтавець. 8 травня близько 12 години загинув Ростислав Чіпенко. Йому було 38 років. Служив у 90-му батальйоні 81-ї бригади. Був старшим сапером інженерно-саперного взводу. Загинув під час проведення розвідки. Спрацював вибуховий пристрій. Помер від травм. У чоловіка залишилася дружина та діти. Бійця відспівають 11 травня у Полтавському Свято-Успенському соборі. Поховають в обласному центрі на Алеї Героїв. І до подій на сході України. За минулу добу в зоні АТО загинув один військовий. Ще четверо бійців зазнали поранення. Про це заявив речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Андрій Лисенко. Нагадаємо, за минулу добу бойовики 70 разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. Десятого травня виповнилося 3 роки з часу створення 16-го батальйону територіальної оборони. Колишні бійці зібралися у корпусному парку у центрі Полтави, аби поспілкуватися і згадати бойовий шлях. 3 роки тому батальйон сформували із полтавців на базі колишнього інституту зв'язку. Протягом усього часу вояки виконували бойові завдання в гарячих точках Сходу України. Стежили за порядком, чергували на блокпостах та охороняли стратегічні об'єкти на Полтавщині. Військові склади у Чугуєві, Миргородський аеродром та кордон з Придністров'ям. У червні 14-го підрозділи батальйону доставляли боєприпаси артилеристам, які боронили державні кордони. Кінець першої осені батальйон зустрів у зоні АТО «Щастя», «Михайлівка», «Кримське». Нині у 16-му окремому мотопіхотному батальйоні воюють чоловіки з усієї України. Найтяжче для демобілізованих бійців зараз – адаптуватися у соціум. Бойовий шлях батальйону починали ми в зоні АТО із Луганської області. Є таке місто Щастя, там Трьохізбінка, ТЕС Щастянська, Біловодськ, Райгородка. Розвідка саме 16-го ж батальйону нашого полтавського, розвідка 58-ї Сумської бригади. Вони ж брали цю промзону, займали, ну і далі ж її ж обороняли, там виконували бойові завдання. Тараканы в голове под названием «Война в голове». То есть снится автомат, снится, не можешь уснуть, потому что у тебя рации под плечом, нет, потому что все время с рацией 24 часа. Разочарование есть какое-то, да, для чего мы воевали, во имя чего мы воевали, и, за людей, так сказать, за какие-то изменения в государстве. Вот здесь больше, так сказать, возникает напряжение, что между собой обговариваем, вот те ценности, которые мы там отстаивали, действительно они сейчас есть в государстве или нет. Вилопробіг, живі картини історії. Ми продовжуємо розповідати про те, як відзначали День перемоги на Полтавщині. На часі Гадяч та Семенівка. Гадяч. У день 72-ї річниці перемоги над нацизмом тут влаштували велопробіг. У ньому взяло участь понад 120 місцевих жителів. Найстаршому – 66 років, найменшому – 5. Маршрут – від Гадяча до Червоного кута, де розташована братська могила полеглих воїнів. До неї учасники велопробігу поклали квіти. Нині у Гадяцькому районі залишилося 80 ветеранів Другої світової війни. Семенівка. У районному центрі влаштували культурно-мистецьке свято, яке розпочали з покладання квітів до пам'ятника загиблим воїнам. Учасникам заходу продемонстрували картини, у яких інсценували сюжети на військову тематику. Перед глядачами пройшли машини із юнаками та дівчатами, для яких війна стала реальністю, а також пораненими, санітарками, жертвами концтаборів, партизанами, матерями, які втратили дітей на війні. І перемога. Тетяна Кружко, Полтавські телевізійні новини. З 1 травня збільшилася соціальна норма житла при призначенні субсидій для непрацездатних осіб. За словами заступника директора Департаменту праці та соціального захисту населення Полтавської облдержадміністрації Світлани Матуйзо, якщо сім'я складається з однієї або двох непрацездатних осіб, то норма на надання державної допомоги зросте з 49 квадратних метрів до 75. Непрацездатні особи – це пенсіонери, особи з інвалідністю, діти, то такій сім'ї субсидія буде надана на норму 75 квадратних метрів, але відповідно ж не більше, ніж фактична площа вашого приміщення.
до лікаря за угодою. З нового року почалися зміни в первинній ланці медицини. До 1 липня українці мають знайти свого сімейного лікаря та укласти з ним угоду. Коли запрацює ця система на Полтавщині, розповідає директор департаменту охорони здоров'я Полтавської облдержадміністрації Віктор Лисак. На сайті Міністерства охорони здоров'я відповідно є жваве обговорення тих нормативних документів, тих гарантій, які будуть дані можливість обслуговуватися у сімейного лікаря і таке інше. Коли пройдуть громадське обговорення, будуть прийняті ці документи, будемо готові перейти своєчасно, щоб люди від цього не страдали. Підготовлена була система, готуються лікарі, ставимо задачі переходу на зовсім інший принцип, профілактичний таке інше. Сьогодні відпрацьовується червоний реєстр пацієнтів. Ще раз ми уточняємо, переглядаємо сімейні списки, які є в сімейного лікаря, вносимо їх в електронну базу даних за згодою відповідно пацієнта, який він дає, для того, щоб ми уточнили, скільки реально проживає на дільницях. Вулицями Великої Багачки пройшлася підмітально-прибиральна спецмашина «Чистий шлях» Крюківського вагонобудівного заводу. Селищна влада оцінила розробку, але придбати її не зможе. Вулиця Шевченка у Великій Багачці. На ній спецмашина «Чистий шлях» зібрала вантажівку ґрунту, щебеню та сміття. Розробку створили для більш ефективного прибирання доріг. Спочатку поверхню зволожують, потім щищають бруд. Відвал йде до вантажівки, яка буксирує спецмашину. Основна мусор, грязь, от це все, особливо після зими, коли все посипали вулиці піском і прочее, от. То для как раз для таких улиц, пригородов, улиц более-менее прямых, хотя эти повороты – это не проблема для этой машины. Вот, используется эта машина. Спецмашина уже працює на вулицях Кременчука, а от бюджет Великої Багачки не дозволяє придбати для селища таку техніку, каже радник селищного голови Анатолій Карпов. Її вартість – 1,5 мільйона гривень. Тариф підняли, а на оновлені маршрутки не чекайте. Кременчук потрапив у перелік міст з найдорожчим тарифом за проїзд у громадському транспорті, повідомляє вісник Кременчука. За інформацією видання, на засіданні виконкому Кременчуцької міської ради затвердили нову вартість проїзду у маршрутках. Тож з 11 травня, після оприлюднення в газеті «Вісник Кременчука», вартість проїзду у громадському транспорті збільшать до 5 гривень. При цьому кременчужанам не варто чекати оновлення автопарку. Командний дух, вміння надавати першу медичну допомогу та знання з різних навчальних дисциплін показували миргородські школярі. У місті відбувся міський етап військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». За перебігом змагань спостерігали мої колеги. Учасники гри зібралися у березовому гаю. Для Рої Соколя та школи номер 5 подібні змагання. Насамперед, це життєвий вишкіл, розповіли Марія Ярославська та Захар Іщенко. Найскладніше туристичне завдання, тому що ми маємо бігти доволі таки великий шлях, і ну не кожен зможе так сказати. Подолати. Ця для мене гра – це великий показ того, як ми можемо зібратися разом командою, показати те, що ми вміємо, показати того, чого ми навчалися, чого нас навчають вчителі. Тобто це розвиває в нас різні види, наприклад, медицина, наприклад, те саме туристичне. Ми бігаємо, ми шукаємо, це дуже цікаво, адже на сьогоднішній день таких ігор дуже мало. Показовим виступам передували тривалі тренування. Зокрема, з туристичним орієнтуванням старшокласникам допомагали на міській станції юних туристів. Більше місяця кожна школа, чи не кожного дня, приходили на станцію юних туристів, де були наведені всі можливі види переправ, і всі учасники з кожної школи долали ці переправи. Стартували змагання у День козацтва. На часі – черговий етап міського конкурсу. За словами головного судді змагань Івана Кіріченка, традиційні завдання ускладнили новими перешкодами. Перша перешкода – це буде подолання умовного болота за допомогою жердин. Друга – це горизонтальний маятник. Третя перешкода – знаходяться вони всі в одному місці. Це буде паралельні мотузки із страховочною мотузкою, траверс схилу,
переправа через колоду, через яр і підйом по схилу. І потім вони повертаються сюди на фініш. Оце буде така складна смуга перешкод. Туристсько-козацькі завдання учасники долали по-різному. Сила, витривалість, швидкість, вправність та згуртованість – основні принципи успішного виступу, розповіли учасники команди «Січовики» загальноосвітньої школи номер 1 Арсен Шумейко та Валерій Тютюнник. Найважче для нас є морально зібратися, тому що це все фізичні такі навантаження, їх можна щось закрити очі, витерпіти. Я вже другий рік. Тобто я вже більш підготовлений і морально добре налаштований, і фізично ми тренувалися. Тут нові перешкоди з'явилися, був маятник, дуже трудна перешкода. Треба добре мати рівновагу, ти потрібно, щоб добре став, оперся, і треба налаштуватися перш за все. Останній конкурс міського етапу гри «Сокіл Джура» – «Впоряд». Під час цього завдання учні демонструватимуть стройові прийоми. За підсумками фінальних змагань і визначать переможця, який представлятиме Миргород на обласному етапі. Наталія Кондра, Олександр Балацький з Миргорода. Спеціально для полтавських телевізійних новин. Відійшов у вічність Іван Микитович Наливайко, полтавський журналіст, краєзнавець, колишній редактор «Зорі Полтавщини». Він народився у 1923 році на Слобожанщині. Усе своє трудове життя пов'язав із полтавським краєм. Районна обласна преса 1950-80 років – це робота і доля Івана Микитовича. Він очолював районки, був власним кореспондентом «Зорі Полтавщини», а у 1965 році його призначили редактором головної газети області. Саме за редакторства Івана Наливайка у 1967-му «Зорю Полтавщини» нагороджено орденом Трудового Червоного Прапора. Такої високої відзнаки були удостоєні лише кілька обласних газет колишнього СРСР. Іван Микитович не полишав пера і на посаді начальника облуправління і захисту державної таємниці у пресі. І вийшовши на заслужений відпочинок, він автор сотень нарисів краєзнавчих розвідок, біографічних замальовок про минувшину Полтавщини, долю божих храмів, зруйнованих більшовиками, подвижників культури і мистецтва, своїх сучасників. Він любив Україну і щиро вболівав за майбутнє незалежної держави. Про це писав у своїх книгах, адресованих сучасникам і нащадкам. Ще один новий мурал з'явився у Полтаві. Його намалювали на стіні будинку у селищі Росошинці. Графіті символічне. Хто його автор і чому він зобразив матір з дитиною, дізнавалися Юлія Кравець та Павло Бардиш. Це Валерій Колор та його команда – художники з Дніпра. На стіні 9-поверхівки на вулиці Перспективній створюють новий мурал. Працюють 4 дні. Я з дитинства рисую, увлікаюсь хіп-хопом, рисую балонами, а мурали і вообще стріт-арт рисуються в основному там балонами. Ну, вообще рисуються любою краскою, но мені по душі іменно інструмент як балон. Ескіз вуличного малюнка Валерій підготував заздалегідь. Через цвіти здесь символізується как бы природа, а через рисунок именно матері з ребенком, то символізується то, що це район очень молодой, новий, перспективно розвивається, і здесь реально очень удобно как бы создавати нову сім'ю. Для малюнку графітники використовують якісну іспанську фарбу, що не вигорає на сонці. На цю роботу витратили майже 50 тисяч гривень. Кошти виділив забудовник. Опитані жителі мікрорайону позитивно оцінили графіті. Красиво. Необычно. В Полтаві перший мікрорайон, в якому такі роблять. Це прикрашає наш мікрорайон, наше місто і взагалі така творчість. Ну, мені до душі. Добре ставлюсь, розмальовують. Що цей, що інший малюнок подобається і додає яркості в район. Це не перший мурал художників з Дніпра у Полтаві. Влітку минулого року стріт-артери намалювали графіті «Матір з дитиною у космосі». Наступного тижня Валерій та його команда їдуть працювати у Кривий Ріг. Юлія Кравець, Павло Бардиш, полтавські телевізійні новини. У міжнародному виставковому центрі готується до проведення другого півфіналу конкурсу Євробачення. Зараз відбувається генеральна репетиція ефіру учасників. Серед тих, хто вже провів її, і полтавський гурт «Оторвальд». Наша журналістка зараз перебуває за лаштунками сцени. Зараз позаду мене відбувається генеральна репетиція нашого полтавського гурту «Оторвальд». Цього року представляє Україну на Євробаченні.
залишаємо з цього приводу. А кілька разів вже зустрічалися з учасниками гурту, спілкувалися з ними. Неодмінно підготуємо невеличкі матеріали для того, щоб показати, познайомити вас з ними та показати те, як відбувається їхній процес підготовки. Вони тут улюбленці, відчувають себе хостами, тобто господарями, і говорять, що готові таки перемагати, якщо для цього відремонтують ще один район Києва. Женя Галіч, як завжди, жартує і, знаєте, налаштований позитив. Набирає обертів чемпіонат Полтавщини з футболу. У селі Первозванівка Чутівського району відбулося офіційне відкриття нового футбольного сезону. Потім помірялися силами найкращі команди першої ліги минулорічного турніру «Місцева Вікторія» та футбольний клуб «Карлівка». Про матч і не тільки наш колега Володимир Голубничий. Після того, як на цьому місці встановлено найбільший в українській сільській місцевості пам'ятник футбольному м'ячу, місцевій команді програвати якось не гоже. Сьогодні тут офіційно відкривається сезон новий. Тож на відкриття і вирушаємо. У Первозванівці футбол полюбляють. Під час матчів на місцевому стадіоні збирається ледь не все село. Завжди приходжу на футбол, щоб вболівати за свою команду, тому що я фанатка своєї команди і вони завжди перемагають. Для мене це великий успіх і для мого села. Вболіваю конкретно, не минаю футболу. І на виїзді буваю, і тут вболіваю постійно. Прийшла боліти за наших первозванівських. Ми часто ходимо, вболіваємо дуже. Ну, думаємо, побідить краще. Сильнішими у звітному поєдинку виявилися господарі. Але спочатку коровай учасникам підняття прапора лунав навіть командний Славенівка «Вікторія». Потім підопічні Олександра Рядних забили 5 голів у ворота суперників. Карлівчани ж відповіли лише 2. Процентів на 90 зберігся кістяк команди, який виступав в минулорічному чемпіонаті. Добавилося 3 гравця. Тричі у звітному поєдинку відзначився новобранець команди Дмитро Нечипоренко, двічі Андрій Яковенко. У підсумку 5-2 перемога Вікторії. Матч важкий. Спасибі, звісно, команді, всі допомогли, не тільки заслуга самого мене, всі 11 ігроків, навіть ті, що на заміну виходили. Ну, матч удався, побіда за нами. Якби я сам, я б не мог би забити 2 гола, правильно? Це командна гра. Ну, а так, я думаю, якісь тренування дають та опит, який вже пройшов. У зимове міжсезоння президент Вікторії інколи подумками навіть хотів припинити фінансування команди. Дуже велика нагрузка на одну людину. Футбол – це зараз удовольствие таке не з легких. Але вболівальники нашого краю цього не дозволили зробити. Команда вже бренд не тільки Чутівського краю, а й нашої області, то будемо тепер вже ж тільки йти до перемоги. Буде нелегко, але ми до цього будемо, бажання в нас до цього йти є. 2 матчі, 2 перемоги. Отже, команда з Первозванівки поки що повністю виправдовує свою назву, але попереду ще весь чемпіонат. Володимир Голубничий, Дмитро Панченко, спеціально для полтавських телевізійних новин. На цьому поки що все. Далі прогноз полтавських синоптиків. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра в день у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. На поверхні ґрунту та у повітрі заморозки до 3 морозу. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 0 до 5 градусів тепла, в день 12-17 градусів тепла. У Полтаві вночі 2-4 з позначкою плюс, а в день 15-17 вище 0.